Селям алейкум. Привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас всюди від тимчасово окупованого Криму, інших регіонів України і по всьому світові, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки і в Європі. А чому я згадав про Сполучені Штати? Через те, що дати нам велике інтерв'ю погодився Ігор Айзенберг, людина, яку я дуже поважаю, американський професор, але народжений в Ужгороді, в Україні, і людина з українською душею. Привіт. Алейкум ассалям, Айдера і всіх глядачів вітаю, всіх глядачів каналу АТР з Новим роком. Сподіваюся, що з переможним для України роком. Давай тоді одразу, якщо ти згадав про перемогу, аргументуй чому. На чому базується, власне, твоє аналітичні сподівання на те, що саме цей рік стане переможним, але якщо не остаточно переможним, то переламним для України. На чому базується ця твоя надія? Ну, ти знаєш, я би сказав, що переламним для України в ході цієї війни я би взагалі назвав березень минулого року, коли російські війська були відкинуті спочатку від Києва, потім були змушені забратися геть з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини. Я би сказав, що це і був такий от злам у цій війні. Після цього Росії практично нічого не вдавалося. Я, звичайно, не є військовим експертом, але думаю, що, скажімо, те, що там Росія захопила Сєвєродонецьк, Лисичанськ після цього, власне, я би сказав, що генералу Залужному та його колегам видніше, що вони вважали, що такий тактичний відступ доречний, значить, це було правильно, але потім Росія лише зазнавала військових поразок, доволі суттєвих, так, і майже повністю звільнена. Я погано чую тебе. Щось сталося, Ігорі. Що сталося? А зараз нормально знову. Щось там ти натиснув, але не натиснув. Ні, я нічого, взагалі нічого. Зараз нормально все, продовжуй. І Україна звільнила так і майже всю Харківську область, і правобережжя Херсонщини, місто Херсон. Звільнила і частина Донецької області, місто Лиман. Так, тобто Росія зазнавала лише військових поразок, і сподіваюся, що і надалі буде зазнавати лише військових поразок, а Україна буде перемагати. Звичайно, що я не є таким оракулом, який може сказати, що війна закінчиться в 23-му році. Вона може тривати довше, на жаль. Вона може тривати довго. Але я впевнений, що Росію не чекають ніякі перемоги. На цьому шляху перемоги чекають Україну. І війна може тривати довше, ніж весь 23-й рік, звичайно. Але Україна буде рухатись вперед, а Росія буде відступати. В цьому я абсолютно впевнений. А на чому це базується моя впевненість? На кількох чинниках. По-перше, на тому, що Збройні Сили України показали абсолютно унікальну організацію. І це відзначається, до речі, на Заході всюди. Це відзначається, скажімо, американськими військовими експертами постійно, коли вони коментують, скажімо, відставні генерали і по телебаченню, і в газетах те, що відбувається на фронті. Всі вони відзначають виняткову абсолютно майстерність командування українського, виняткову сміливість, хоробрість всіх бійців Збройних сил України, і постійно вони кажуть, що вони впевнені, що це є визначальними чинниками того, що Україна має перемогти. Далі Україні допомагає весь цивілізований світ і буде продовжувати допомагати.
І це дуже велика підтримка, і вона буде тривати в 2023 році, вона буде збільшена. Навіть чисто, якщо ми подивимося у грошовому виразі, скажімо, в бюджеті американському на 23 рік передбачено більше грошей на допомогу Україні, ніж було використано весь 22 рік. Тобто допомога збільшується і буде більше перемог у 23 році. Буде більше перемог ЗСУ, буде більше успіхів у Україні, буде більше поразок у Росії. Це на цих чинниках моя впевненість базується. Звичайно, я не буду прогнозувати, коли може закінчитись війна. Вона може тривати і довше, ніж протягом всього 23-го року. Вона може тривати і в наступному році. Принаймні, я думаю, що Путін буде робити все можливе для того, щоб вона затягувалася, щоб вона тривала до президентських виборів в Сполучених Штатах в наступному році, оскільки він буде сподіватися, що, ну, або, скажімо, повернеться до влади Трамп, або буде обраний якийсь республіканець з трампівського крила, з яким він, напевно, там він мріє, що він зможе домовитись про свою перемогу і таке інше, але дивись, це з моєї точки зору, Путін дуже нагадує Гітлера в усьому, що він робить, в тому числі у ставленні до війни та до власних поразок у війні. На жаль, Друга світова війна в Європі вона тривала доки Гітлер існував. Угу. Коли життя війна закінчилась в Європі через кілька днів. Ми, на жаль, можемо мати справу з тим самим і зараз, тому що ми маємо справу з таким же маніяком, який мало чим від Гітлера відрізняється, якщо взагалі чим-то відрізняється. Ну, це якщо розглядати просто з точки зору того, що Гітлер був політиком певного типу, Путін є політиком абсолютно такого ж самого типу, з якимись маніакальними поглядами на світ і на власну роль у цьому світі, і на можливості там, своєї армії. Я думаю, що якщо ми будемо порівнювати, то вони дуже схожі один на одного. Тобто вони не визнають поразок власних, вони вважають, що будь-яка поразка це перемога. І тому буде важко, але ще раз кажу, що я впевнений, що Україна буде рухатись вперед, Росія буде відступати. І це неодмінно. Дякую, Ігор, за твій оптимізм. Він абсолютно, коли ти це кажеш, я абсолютно маю довіру до твоїх слів, навіть якщо ти не експерт військовий, але ти просто дуже-дуже глибока людина, яка постійно спостерігає за подіями, аналізує їх. Я всім завжди, публічно і не публічно, раджу підписатися на сторінку Ігоря Айзенберга на Фейсбуці. Її, на відміну від моєї, ще не забанили. Ігор веде там щоденник, такий разом, до речі, з Юрою Рашкіним. Щоденник того, що відбувається в Сполучених Штатах, що має значення для України. Це дуже цікаво, швидко перекладається. Ігор пише, Юрій озвучує. І це все дуже цікаво, і економить час багатьом, і мені в тому числі. І дякую тобі за твою невтомність, за вашу невтомність. Дякую тобі за довіру. Дякую за довіру всім, хто читає. Дивись, це така, взагалі це почалось як така боротьба на інформаційному фронті. Причому я же навмисно пишу російською мовою, здебільшого я пишу українською, коли хочу звернутися передусім до українців. Ну, просто навмисно пишу російською, тому що російською розповсюджується океан дезінформації. І хочеться, щоб була протидія цьому. Оскільки все ж таки російською мовою читають на теренах колишнього Радянського Союзу всюди, як читають мігранти з колишнього Радянського Союзу. Знову зі звуком проблеми, знову щось зі звуком.
Нічого не чіпав. Зараз нормально. Ну там може втомлюється комп'ютер твій там чи що там перед тобою. Я не знаю, що робиться. Надіюся, що Америка не втомиться, як твій комп'ютер, від підтримки України. Я хочу одразу, ти згадав про Трампа, і давай це питання обговоримо одразу. Трамп зараз, ну, я думаю, що він святкує таку проміжну перемогу. Тобто він нагнув, я читав у тебе це, до речі, що він нагнув все ж таки республіканську частину, республіканську більшість Конгресу. І ми бачили це по виборам спікера, коли для того, щоб отримати підтримку цих мага депутатів, тобто Make America Great Again, ці фанати Трампа і абсолютно антиукраїнські люди, республіканська фракція Палати представників пішла на безпрецедентні кроки. Там будь-яка людина там в Конгресі може підняти руку і проголосувати за відставку. Там такого ніколи не було, як я читав. Я правда ніколи такого не чув, щоб така хитка була ситуація. Такого ніколи не було. Там це треба абсолютно якась скільки там в попередньому регламенті нам здається, треба було, що принаймні я можу помилитися, але здається, що принаймні половина депутатів. Ну, звісно, ну тобто це бардак. Насправді це має назву бардак, тому що вони просто підвисили ситуацію, і це все завдяки цій маленькій групі, яка керована Трампом особисто, може навіть на якомусь там ментальному теж рівні, на хвильовому, бо вони там про змови всесвітні, там про там всякі такі речі. Але що маємо, то маємо. І як виглядають зараз шанси Трампа або його там поплічника, такого ж типу, не притомного, ну його типу, так проросійського типу, на повернення на посаду президента Сполучених Штатів, якщо ну, це через лише може відбутися через те, якщо ця людина, Трамп або його там людина, переможе на виборах Байдена, який вже сказав, що він піде на другий термін. Як виглядає твій прогноз наразі? Якщо кандидатом республіканців буде Трамп, я думаю, що у нього шансів мало виграти вибори. Звичайно, що рано прогнозувати результати виборів, які відбудуться в листопаді 2024 року. Але я думаю, що особисто у Трампа шансів мало виграти загальнонаціональні вибори. Значно менше, ніж їх було в 2020 році, я би так сказав. Хоча його шанси стати кандидатом від республіканської партії я оцінюю як достатньо високі. Ну, це добре, нехай стає, якщо все так, як ти кажеш. А шансів, дивись, я думаю, що там буде багато людей сперечатися за номінацію від республіканської партії, тому що ну, є там люди, які вважають, що достатньо Трампа, і треба поборотися за те, щоб бути кандидатами в президенти. Кілька республіканців навіть заявляли про те, що вони думають про 24 рік. Скажімо, колишній губернатор Арканзаса Хатчинсон відкрито про це говорив, що він думає, тримає це в нашій голові у себе. Ще називають губернатора Флориди, тощо. Ну так, він його вважають основним кандидатом Десантіса, хоча він жодного разу не говорив, що він має намір балотуватися. Давай так, це ще довготривалий процес. Я по-іншому, знаєш, по-простому так сформулюю питання. А є хтось з тих кандидатів, яких ти просто про яких ти чув, або які робили заяву про себе, які гірші за Трампа для України? Тобто люди видані Путіну, там які захоплюються Росією, там серед таких людей, які реальні шанси мають там перемогти на праймеріс і стати проти Байдена на виборах наступних. Ну, на сьогоднішній день деякі захоплюються Путіним, ну це лише Трамп. Але, скажімо, якщо ми подивимося на Десантіса, справа в тому, що Десантіс дуже правий політик, дуже правий. І він може стати лідером, я би сказав, правопопулістського такого крила
замість Трампа. Це залежить, розумієш, залежить від того, на яких виборців він буде робити ставку. Справа в тому, що праймеріс республіканської партії це що? Це коли всі зареєстровані республіканці по всій країні голосують, вибирають кандидата в Ну, президенти. я більше про Україну. Ставлення до українського питання, до нашої війни, до нашої війни. Скажімо, Десантис ніколи не висловлювався про Україну. Я від нього ніколи не чув нічого взагалі щодо зовнішньої політики. Він на внутрішньополітичні теми він дуже часто висловлюється. Про зовнішню політику я від нього нічого не чув. Я думаю, що крім Трампа, таких от явних людей з симпатіями до Путіна, до інших диктаторів, які б вголос це висловлювали, там немає. Ну, там, звичайно, є конгресмени з цього ультраправого крила. Ну, жоден з них, я думаю, що не буде балотуватись в президенти. Але подивимось, хто ще буде. Ну, от, скажімо, якби ти мене запитав, хто би для мене був більш прийнятний, скажімо, колишній губернатор Арканзаса Хатчинсон, який сказав, що він думає про 24 рік, чи Десантис, я би, звичайно, сказав, що Хатчинсон. Чому? Тому що Хатчинсон – це консервативний політик, абсолютно передбачуваний, з абсолютно передбачуваними такими традиційними республіканськими поглядами. Ну, я, щоправда, думаю, що у нього шансів мало в сучасній республіканській партії отримати номінацію в президенти. Тому що дуже велика кількість, Трамп привів республіканську партію, дуже велику кількість людей з ультраправими поглядами. Слухай, а взагалі ця хвороба не лікується? Чи спроможня? Просто коли кажуть республіканська партія, всі ми згадуємо кого? Авраам Лінкольн, я не знаю там кого ще згадати. Ну, Рональд Рейган, звісно, да? Джон Маккейн. Джон Маккейн, Джорджі Буші, обидва, так? Ну, тобто серйозні люди, які просто, на них приємно було дивитися. Невже ця партія настільки вже під цією заражена цією хворобою під назвою Трамп, що чи взагалі це лікується терапевтично або хірургічно якось там, твоя думка? Бо хочеться просто, щоб ця стала система двопартійна, її так не трусили, як зараз трусити, принаймні одну партію, це просто неприємно наблюдати, навіть з естетичної точки зору, такі люди, вони ніколи, навіть раніше, там, мені здається, до Конгресу не потрапляли. Я би сказав, що партія заражена хворобою під назвою правий популізм дуже сильно. А Трамп є наслідком ось цієї хвороби. Тому що не через те, що Трамп з'явився партію, а Трамп з'явився. Тебе знову не чутно. Знову не чутно. У мене руки от тут. Я не знаю, що це робиться в інтернеті. Щось в інтернеті не так. Просто звук засинає трохи, а ми його будемо... Ясно. Я взагалі нічого не міняв. Я сказав, що республіканська партія після виборів президентських 92-го року, коли Клінтон був обраний президентом, і Буш старший програв йому вибори, вона почала змінюватись, на жаль, в таку сторону от, правого популізму. Чому? Тому що, напевно, тоді був такий лідер республіканців в Палаті представників, який був спікером Палати представників, Ньют Гінгріч, який вважав, що і не лише він, навколо нього групувалася от така верхівка. Вони вважали, що якщо от демократи виграють вибори в великих містах, от Клінтон вигравав тоді вибори в усіх великих містах дуже великою перевагою, треба зробити ставку на провінцію, ставку на провінційних виборців, менш освічених, переважно білих. Тобто Америка дуже різна країна, багатонаціональна, багатоетнічна, багатоконфесійна. Тому якщо якась політична сила робить ставку лише на певні верства населення, навіть якщо білі виборці – це більшість виборців, це вже створює певний, не певний, а явний конфлікт. Конфлікт між суспільство в такому випадку воно буде розколотим. Якщо
От є партія, яка робить ставку на якусь специфічну соціальну групу. Якщо ця соціальна група збігається в дуже великій своїй частині з певною етнічною групою. В Ну, даному то це такий маємо справу з цинічним розрахунком, таким, який, здається, він може спрацював там, ну, у випадку Трампа, але на перспективу, ну, давай на цьому ми закінчимо, на твоїй відповіді, на це питання. Я так думаю, просто моя думка, що стратегічно це не спрацює. Стратегічно така партія втрачатиме і втрачатиме. Це мені так здається, я не знаю, як тобі. Ну, дивись, мені теж так здається, хоча на останніх виборах в Конгрес, от які були в листопаді минулого року, республіканці здобули більше голосів в цілому по країні. Система виборів мажоритарна, тобто рахується все одно, рахуються голоси в окремих округах. Але республіканці здобули більше голосів в цілому по країні, ніж демократи. Ще, звичайно, в виборах багато людей не брало участі. Як зазвичай в проміжних виборах беруть участь менше виборців, ніж коли відбуваються президентські вибори. Ну, тобто, поки є можливість набирати більшість голосів, значить, вони не будуть міняти свої ставки. Я сподівався дуже, що після поразки Трампа на виборах 2020 року, після його другого імпічменту, що все ж таки республіканці змінять свою ставку і спробують повернути до себе, скажімо, поміркованих виборців з великих міст. Тобто зроблять ставку на більш широкі верстви населення, будуть пропонувати щось, що буде подобатись не лише от білим виборцям з провінції, а більш широким верствам. Ну, так, як демократи, до речі, роблять. Тому що демократи пропонують багато речей, які можуть подобатися дуже різним верствам населення. Республіканці роблять ставку от на таку от певну, хоча й велику групу населення, але дуже специфічну. Цього не відбулося. Стратегічно, якщо подивитись майбутнє, я думаю, що ти абсолютно маєш рацію. Ця стратегія, вона рано чи пізно призведе до того, що республіканська партія опиниться в меншості, постійній меншості. До речі, якщо ми подивимось на результати президентських виборів, то починаючи з 92-го року, республіканський кандидат єдиний раз у 2004 році Джордж Буш молодший набрав більшість голосів виборців в цілому по країні. Так. Він дуже популярний особисто після 11 вересня. Так, він класний, да. Він реально помстився за теракти. Його особиста популярність тоді була дуже високою, тому він виграв вибори з доволі такою суттєвою перевагою. От він був єдиним республіканським кандидатом, який, починаючи з 92-го року, це 30 років минуло, набрав більшість голосів в цілому по країні. Трамп в 16-му році, коли став президентом, якби не американська виборча система, Клінтон набрала на кілька мільйонів голосів більше. Буш в 2000 році став президентом, він теж набрав менше голосів, ніж тоді набрав Гор в цілому по країні. А це ти вже про молодшого, я просто переплутав їх. Я сказав про молодшого Буша, який помстився за теракт в Нью-Йорку. Там, ну, таке. Це був, до речі, останній такий президент, республіканець справжній, там з усіма там недоліками, перевагами, але він був такою відвертою, порядною, відкритою людиною. Ну, так він був. Дивись, я ніколи не був його прихильником, але абсолютно я визнаю, що він дуже щира людина. У нього все було завжди гаразд з емпатією, коли відбувалися особливо такі речі, як 11 вересня. Ну, він тому і був популярним серед дуже широких верств населення в країні, ну, тому що через свої вчинки його поважали за те, що він робив. Там його поважали люди, які, може, зазвичай не республіканці. Ну, він так, я згоден з тобою, він був таким от останнім поміркованим республіканцем там наверху. Слухай, ми вже так багато уваги приділили виборам, там, що вже час. Маккейн ще був кандидатом у 2008 році.
Після цього республіканці висували. Ну, хоча Ромні був дуже поміркованим теж кандидатом, хоча у нього кандидат віце-президенти, був і у Маккейна, його кандидат віце-президенти. Це були люди Знаєш, знаєш, Ігоре, я насправді шкодую, що не обрали Маккейна тоді, бо Маккейн поводив себе інакше за часи окупації Криму. Там я думаю, що він інакше поводив себе, але цього вже не повернеш. Ми маємо справу з сучасною адміністрацією американською, з Байденом тощо. Як ти оцінюєш рішучість Байдена, адміністрації Сполучених Штатів? Напередодні чергового і багато хто каже такого, ну, у багатьох сенсах вирішального Рамштайну, який 20 січня має відбутися, які настрої, які прогнози, і нібито не йдеться там про танки поки що і літаки, одночасно там навчаються наші там пілоти. Я не знаю, що відбувається там насправді, може це не про все нам кажуть, але так чи інакше, що ти знаєш і можеш припустити про наступний Рамштайн? Я би хотів припустити, що Україна отримає танки. Хоча думаю, що не американські, а німецькі. Наскільки я читав в кількох джерелах, з танками Абрамс є проблема їхнього використання в Україні. Проблема пов'язана з тим, що у них там особливо дуже паливо, яке в Україні не виробляється. Проблема пов'язана з відсутністю ремонтної бази, якої немає і в європейських країнах. Тобто це дійсно, дивись, це створює проблеми. Навіть якщо якась компанія продає автомобілі в якійсь країні і немає ніякого сервісу. Тобто це не відмазки, це правда проблема. А з європейськими танками, ну, наприклад, Леопарди або ці, я все забуваю, британські танки, Challenger 2, Ну так, таких проблем немає. Наскільки я розумію, знову таки, я ж не військовий експерт, так само, як і ти. Ну, наскільки я розумію, з того, що я читав, що з ними таких проблем немає. По-перше, для них особливе паливо не потрібно. По-друге, для них є ремонтна база в різних країнах в Європі. Їх можна відновлювати, скажімо, кудись відвозити, кудись дуже близько від України, і простіше створювати в Україні відповідну технічну базу для їх обслуговування. Я думаю, що я дуже сподіваюся, що це реально, що Україна ці танки отримає. Щодо літаків, знову-таки не знаю. Я чув від українського генерала у відставці Романенка, авіаційної людини, що, наприклад, для F-15 та F-16 українські аеродроми непридатні, тому що у них шасі не будуть витримувати злітно-посадкових смуг, з бетонних плит, з дірками між ними. А от F-18 можуть бути придатними, тому що у них шасі інші. Плюс терміни навчання пілотів і так далі, і таке інше. Я думаю, що ми не знаємо, дивись, і нам ніхто не скаже, я думаю. Якщо українські пілоти будуть навчатися на певних літаках, нам повідомлять про це, коли курс навчання закінчиться. Я думаю, що це так буде відбуватися. Але з танками я дуже сподіваюся, що на найближчому Рамштайні проблема з постачанням німецьких танків вона буде вирішена. Україна отримає такі ці танки. Що і випливає, до речі, з того, що президент Польщі Дуда вчора заявив після зустрічі у Львові з президентом України та Литви. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться. І плюс сподіваюся, що буде нова зброя від Сполучених Штатів. Тобто минулий пакет, який був найбільшим з початку війни, був добрим початком збільшення американської допомоги. І до речі, є інша цікава річ. В законі про бюджет передбачено, що Пентагон може закупляти зброю для України у іноземних виробників, іноземних. Скажімо, раніше в бюджеті, який називається ініціатива допомоги Україні в галузі безпеки,
А там гроші ці використовуються для того, щоб робити замовлення на зброю для України, замовлювати зброю безпосередньо у виробників зброї, компаній-виробників. Угу. От раніше була вимога, щоб ці замовлення були виключно в американських компаніях. А зараз Пентагону дозволено законом про бюджет закупляти цю зброю іноземних компаній. Угу. Що добре, тому що це розширює значно можливості. Тобто США можуть закупити зброю у когось і передати Україні. Там, дивись, там ще постійно є такий чинник, як наскільки швидко ця зброя може бути використана. Угу. Тому що часу немає на те, щоб дуже довго навчатися і використовувати. І так само, до речі, з танками. Я читав в кількох джерелах, що навчити українських танкістів використовувати танки «Леопард» значно можна швидше, ніж танки «Абрамс». І це ще один чинник на користь «Леопардів». У мене велике очікування від наступного Рамштайну. У мене теж, ну просто ситуація так складається. І знаєш, що мені ще там, ну, здається, показовим? Байден демонстративний, як і інші лідери, навіть Макрон уже там десь поклав телефонну слухавку десь там під подушку або там кудись поклав для зв'язку з Путіним, бо судячи з риторики західних лідерів, ну, звісно, в першу чергу Байдена, ми не беремо таких маргіналів, там, як Орбан, зрозуміло, що ніхто більше розмовляти з Путіним не хоче. А якщо не хоче розмовляти в політичній площині, значить ставка зроблена на військову перемогу, а потім уже що потім, це теж цікаво, може бути в тебе є якісь там припущення. І щодо цього наміру перемогти силою, і щодо наступних кроків, які можливі, для яких буде можливість після того, як удруге, скажімо так, друга хвиля наступу Росії буде зупинена і відкинута. Я з тобою абсолютно згоден. До речі, якщо ми навіть звернемось до вчорашнього, здається, вчорашнього був брифінг прес-секретарки Білого Дому Карін Жан-П'єр. Вона так і висловила, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для її перемоги. Тобто, от такий відкритий текст, так само, як і повторюють і державний секретар, і міністр оборони, і сам президент Байден. Тобто вони, дивись, Байден і усі, хто приймають рішення в Сполучених Штатах, я думаю, що і західноєвропейські лідери, вони переконалися в тому, що ЗСУ здатні завдавати Росії дуже відчутних поразок, здатні перемагати, і тому треба допомогти Україні перемогти в цій війні. І інших варіантів не розглядається просто зараз. І дійсно ніхто з Путіним не розмовляє. А одночасно Путін не є договороздатним. Тобто вони в тому самому теж переконалися, так? Ну, я думаю, що так. Ну, Байден взагалі в цьому переконався давно, тому що він ще, як тільки почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого минулого року, він сказав, що він не буде розмовляти з Путіним до тих пір, поки Путін не піде на деескалацію. Що таке деескалація? Ну, пояснювали речники, що це на початку вони пояснювали принаймні відхід на позиції до 24 лютого минулого року, але потім про це й не згадувалося. Тобто далі йдеться лише, що Путін забирався з України повністю. Лише тоді з ним будуть розмовляти про щось. Можливо. А можливо, і не буде. Ну і який твій прогноз? Бо зараз точно ось просто всі джерела кажуть, я думаю, що це Америка про це знає, що Путін готує таку вирішальну хвилю. Ну, я би порівняв, це може бути так дуже умовно, коли Гітлеру не вдалося захопити столицю Радянського Союзу, його планом стало відрізати від ресурсів, там це Сталінград, тобто якось обійти, такий наступ влаштувати чисельний, тобто на якихось, я не кажу, що там він піде однозначно там на Рівне, там на Житомир, або піде з півдня, просто влаштувати якийсь такий вирішальний наступ, може і на Київ, там, може кудись. Тобто фюрер, він в своєму світі живе,
І я думаю, що йому пояснюють генерали ці, що ми ж зараз зберемося. Ну, як Гітлеру пояснювали, да, і всім там всім дамо. Да. Як ти думаєш, на що він здатний? Я думаю, що він здатний взагалі на все, що завгодно, тому що в нього він живе в своєму світі. Так само, як Гітлер жив в своєму світі. Тобто у нього своє уявлення про все. Він же Путін щиро вважає, що він може перемогти, що він може отримати військову перемогу. Не знаю, чи запевняють його генерали його в цьому. Можливо, так. Напевно, так. Навряд чи вони йому кажуть щось, що було б протилежно до його власних поглядів. Ну, це ж не означає, що так воно і буде. Він собі бачить світ таким чином. Ну, Гітлер теж собі бачив світ певним чином. І теж він робив. Путін робить приблизно те ж саме, що робив Гітлер. Гітлер там ще в 40-му році. Як він пробував перемогти Велику Британію? Була битва за Британію, так були шалені бомбардування, так само, як і обстріли ракетами української інфраструктури, були бомбардування електростанцій британських, міст, заводів, всього чого завгодно. Йому не вдалося Гітлеру перемогти Британію таким чином, так він почав тоді війну з Радянським Союзом. Ну так само, я згоден, не вдалося йому захопити Москву, ну він пішов, там йому, я думаю, що він сподівався захопити Кавказ, дістатися до азербайджанської нафти, от, так він хотів пройти вздовж Волги, напевно. Но він і потім собі уявляв, що він може виграти цю війну. Я думаю, що після Сталінградської битви, після того, як німці зазнали поразки у Північній Африці, він все одно сподівався, що він може перемогти. Я думаю, що він сподівався на те, що він переможе до останніх днів свого життя. Він вирішив піти з життя, напевно, коли з'ясував для себе, що реальність є одна, і його уявлення є іншими, і вони ніколи не Ну так, зможуть. ну, в принципі, це така невдячна справа обговорювати думки фюрерів. Да, вони маніакальні певним чином, тому давай перейдемо до іншого. Ось тут багато хто, я просто бачу цих людей, які кажуть, а ленд-лізу-то немає ленд-лізу-то вашого, Байден вам не брехав, нічого Америки не дасть. Ось як був би Трамп, то ну, тут уже вони переважно мовчать, тому що Трамп вже все висловився і здав всю свою малину ту пропагандистську. Але що насправді з ленд-лізом? Чому така ситуація? Чому іншими шляхами там йде військова допомога? Чи піде вона ленд-лізом? Чому така затримка? Бо це ж було урочисто підписання в овальному кабінеті там за участі там республіканських конгресменів там. А зараз в якому стані цей ленд-ліз і що це насправді таке, щоб пояснити людям, які вживають таку, ну скажімо так, зраду? Ну, треба пояснити людям, я це кілька разів робив і зроблю ще раз, користуючись тим, що телебачення дає можливість охопити більшу аудиторію, ніж Фейсбук, наприклад. По-перше, дуже багато людей неправильно розуміють, що таке ленд-ліз. Ну, не через те, що люди погані, ну просто через те, що у них є певні уявлення, які, так би мовити, базуються на розумінні людьми ленд-лізу часів Другої світової війни. Угу. В певному розумінні ленд-лізу тих часів. Це перше. Що насправді собою являє ленд-ліз? І закон про ленд-ліз, який займає менше одної сторінки. Закон про ленд-ліз, власне, він складається з двох речень. Перше речення каже про те, що президент Сполучених Штатів Америки має право надати Україні та країнам, які межують з Україною, які теж можуть постраждати від російської агресії, американську зброю, військове обладнання через процедуру ленд-лізу. Тобто
це або оплата цієї зброї ну, в розсрочку, тобто передача в борг з оплатою в розсрочку, з укладанням контракту на кожну таку передачу, тобто з укладанням контракту, коли ця зброя буде оплачена. Або, ну, так би мовити, зброя або військове обладнання на прокат, тобто в лізинг. Угу. З поверненням потім Сполучені Штати, знову-таки з укладанням контракту. Коли це буде повернуто і так далі. От, власне, і все. Це перше речення в законі. А друге речення, там є технічні певні деталі, як президент повинен це робити. Значить, тобто, за ленд-лізом, якщо Україна буде отримувати зброю за ленд-лізом, значить Україна повинна буде за цю зброю платити. Це номер один. Люди розуміють ленд-ліз, я розумію, люди розуміють його, дуже багато людей розуміють його інакше. Що вони думають, що ленд-ліз – це такий неперервний потік будь-якої зброї Сполучених Такі Штатів. каравани PQ, які йшли там, і йшли. Да? Ну так. Але справа в тому, що для того, щоб передати Україні зброю, ця зброя повинна, по-перше, вона повинна існувати. Або її повинні виробити виробники. Значить, робота військової промисловості Сполучених Штатів у 2022 році дуже відрізнялась від роботи військової промисловості Сполучених Штатів періоду Другої світової війни. Тому що під час Другої світової війни, в якій Сполучені Штати брали участь з грудня 1941 року, військова промисловість працювала 7 днів на тиждень, 24 години на добу, неперервно. Угу. Того закони було прийнято, якими зобов'язали, просто влада могла зобов'язати приватні підприємства, які зазвичай випускали цивільну продукцію, також працювати виробляти певні речі для війни, тобто певні елементи зброї і таке інше. Значить, у 2022 році такого не було. Підприємства військово-промислового комплексу працювали як всі звичайні підприємства 8 годин на добу і 5 днів на тиждень. І виробляли те, що замовлялося. А замовлялося, потрібно сказати, що Сполучені Штати ніколи взагалі не готувалися до довгої війни з Росією за допомогою звичайної зброї. Тому що в усіх Підручниках. в усіх підручниках, в усіх аналітичних записках, в усіх оцінках завжди йшлося про те, що якщо буде конфлікт військовий з Радянським Союзом, а потім з Росією, що він за кілька днів обов'язково перетвориться на ядерний конфлікт з застосуванням ядерної зброї. І тому ніхто не розраховував на те, що може йти війна з застосуванням конвенціональної зброї, ну, на кшталт Другої світової війни чи Першої світової війни. Тобто те, з чим зіткнувся світ у 2022 році, з дійсно найбільшою війною в Європі з часів Другої світової війни, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Йде війна з дуже великою протяжністю лінії фронту, з застосуванням дуже великої артилерії і так далі, з застосуванням усіх видів конвенціональної зброї. Значить, з'ясувалося, що цієї зброї не вистачає, чи просто менше, ніж потрібно. Пентагон з цього зробив висновки, тому що він розмістив дуже багато замовлень на нову зброю, яка має бути вироблена. Тому що, ну, якщо ситуація така, що на неї не розраховували, а вона є, значить, з цього зроблено висновки. Але щодо закону про ленд-ліз, дивись, закон про ленд-ліз було запропоновано і було внесено в Конгрес ще до 24 лютого 2022 року. Ну, коли було зрозуміло, що вторгнення відбудеться. Його було внесено в січні 22 року, до речі, в Конгрес. Прийнято його було, я пам'ятаю, що президент підписав 9 травня, але його було прийнято за кілька днів до того.
коли почалося вторгнення, адміністрація вона виробила інший механізм надання Україні допомоги, значно кращий для України, ніж ленд-ліз. Угу. Що Україні треба було допомагати, треба було передавати зброю. І Джо Байден звернувся до Конгресу одразу після початку повномасштабного вторгнення з проханням виділити гроші на те, щоб він міг за допомогою процедури, яка англійською називається абревіатурою PDA, на підставі закону про допомогу іноземним країнам, надавати Україні зброю як дружній країні, що опинилася в надзвичайній ситуації, безкоштовно для цієї країни. Тобто за рахунок американського бюджету, за рахунок американських платників податків. І Конгрес в перші дні березня, значно раніше, ніж закон про ленд-ліз, він прийняв в терміновому порядку зміни до бюджету Сполучених Штатів. Згідно цих змін було виділено гроші спеціально, якими оплачувалась допомога Україні. І адміністрація з'ясувала, що це є значно більш ефективнішим, ніж ленд-ліз. Для України це є безкоштовна допомога. Україна не повинна за це платити. Ніколи, да. Адміністрація має можливість таким чином надавати Україні зброю, одночасно замовляти зброю у її виробників, тому що, дивись, скажімо, передається Україні гаубиці 155 мм. Але є певні нормативи в Пентагону, що цих гаубиць має бути певна кількість на американських базах. Відновлення арсеналу, зрозуміло. Ну так, тобто відбувається відновлення. І тому той механізм, який от було вироблено, він є ефективнішим, ніж ленд-ліз. І ще до прийняття закону про ленд-ліз він почав працювати. Адміністрація просто з'ясувала, що добре, якщо це працює, то треба цим користуватися. І воно дійсно працює. Ленд-ліз є додатковим інструментом, який можна застосувати, якщо це потрібно. Ну, я не знаю, скажімо, там можливо вирішать надати Україні літаки рано чи пізно, ті чи інші літаки. Скажімо, це буде надано в рамках ленд-лізу. Можливо, я припускаю. Я не стверджую. Тобто ленд-ліз – це вікно можливостей. Але є інші способи. Я по-іншому тоді ще додатково одне питання поставлю. Навіщо, на твою думку, Ігоре, ці люди так дискредитують ленд-ліз, маніпулюють? І ти сказав дуже прості речі, але люди тут таку зраду, ну не люди там, ну пропагандисти, напевно, в тому числі нібито українці. Мені б не хотілося б називати прізвища, ну ми знаємо всі цих людей, які, на жаль, вони з'являються на українських телеканалах, на превеликий жаль, які постійно займаються дискредитацією Байдена. Ну це, власне, це російська пропаганда і нічого інше. Тобто я не розумію, скажімо, я колишній радник Путіна, якщо він каже, що Байден такий поганий, дуже поганий, і він постійно повторюється в етерах українських телеканалів різних, навіщо його запрошувати? Лише тому, що він тепер формально не є радником Путіна. Ну, колишніх вже там не буває. Знаєш, це питання, яке я постійно ставлю своїм колегам і гостєвим редакторам інших каналів, там журналістам. Питання просте: навіщо? Навіщо ви під час війни таке робите? Да? Тобто нам потрібна об'єктивність, а не потрібен гайп. Але це з моєї точки зору, всі ці спекуляції навколо ленд-лізу, це звичайно російська пропаганда. Тобто це таке і ПСО. Абсолютно російська, яка... Слухай, а ще якісь ще ІПСО ти спостерігаєш стосовно України, ну, в медійному просторі? Може в американському, може в російськомовному, може в україномовному. Ну, то навскидку. Якщо так щось раптом згадується. Останнім часом, це, я би сказав, що це основне таке ІПСО щодо ленд-лізу, щодо того, що Америка мало Україні допомагає, що треба більше, там, якби був Трамп, от якби там був ну,
Дивись, це російська пропаганда, вона йде Вона постійно. достатньо, ну, скажімо так, нерізноманітна, доволі тупа. Добре. Є ще одне постійне ПСО щодо того, що Україну, що Сполучені Штати будуть схиляти Україну до перемовин з Росією, там до миру, на якихось умовах, що абсолютно не відповідає дійсності. Абсолютно. І лише там завітає держсекретар Блінкен до Києва, і на наступного дня він приїздив для того, щоб сказати Зеленському, що треба закінчувати війну і робити з Росією мир. Бо там Саліван, радник національної безпеки, приїжджає до Києва наступного дня те ж саме. З'являється там 10 коментаторів, які кажуть, це значить він приїздив для того, щоб примусити Зеленського робити те чи Знаєш, інше. чому я радію? Тому що коли ми бачимо такі слабкі меседжі, такі однакові меседжі, це, здається, в них вже ресурс брехні трохи зменшився. І не трохи, а суттєво зменшився, так? Ось, напевно. Абсолютно так. Я можу сказати, лише дивись, мені подобається дуже Джо Байден, як президент, як людина. Но подобається, що значить. Це ж що означає, що тобі подобається політичний діяч? Ну, це означає, що цей політичний діяч робить правильні речі, правильно відповідає на виклики, які перед ним стоять. І підтримка Байденом України, вона базується на кількох таких суттєвих чинниках. Він ніколи від цього не відмовиться. Просто це для нього означає відмовитись від самого себе. Це означає відмовитися від себе, і це означає і політичну смерть так само. Ну так, тому що він, по-перше, як він розуміє національні інтереси США. В національних інтересах США це щоб Україна була вільною демократичною державою, щоб вона відновила свою територіальну цілісність, щоб вона була частиною цивілізованого ліберально-демократичного світу. Але є ще один суттєвий чинник. Для нього, як для людини, це важливо, тому що він людина цінностей. І для цінності є дуже важливими. Тобто для нього відмовитись від цінностей це є абсолютно неможлива річ. Він просто зрадить себе, втратить себе. Ну це неможливо. Це абсолютно неможливо. У нас залишається 3 хвилини, Ігоре. І я, знаєш, мені, коли закінчується інтерв'ю з такими цікавими людьми, як ти, мені завжди потім я так думаю, ось ти дурний. Що ж ти не запитав у людини, а може людина щось сама хотіла сказати, а ти там якісь свої дурні запитання ставив і часу вже не залишив. Може, ти щось суттєве таке важливе для тебе сам хочеш сказати? 3 хвилини у нас є вільного часу. Ти знаєш, щоб сказати 2 речі. Річ перша, я не знаю, чи можуть нас дивитися воїни ЗСУ. Можуть. І дивляться. Я знаю це точно. Мені їхні батьки точно можуть. Серед моїх близьких дуже друзів, є друзів, яких діти зараз в армії, на фронті, в Бахмуті в тому числі. Я хочу низько вклонитися всім воїнам Збройних сил України, які боронять не лише Україну, а світ, весь цивілізований світ. І це для мене, я буду себе вважати завжди у великому боргу перед ними усіма. Я усім воїнам ЗСУ я бажаю перемоги, бажаю, щоб їх беріг Бог. Вірять вони в Бога, не вірять, і немає значення, чи вірю я, чи не вірю. От просто, щоб я бажаю їм всіляких оберегів. Оце перше, що я хочу сказати. А друге, розумієш, я хочу сказати дуже просту річ. Україна була, є і буде завжди. І життя було, є і буде. Україна буде процвітаючою країною, абсолютно в цьому впевнений. Україна буде відновлена, буде кращою значно, ніж вона була. І зло буде покаране обов'язково, добро обов'язково переможе. І просто хочу сказати таку просту річ. Кожен з нас, де би він не був,
де би він не працював, що би він не робив, кожен з нас може робити свій маленький внесок в те, щоб добро перемагало. Просто робити правильні справи, робити добро. От маленьке добро. З цих маленьких крапель буде складатись перемога добра над злом. От я хочу побажати всім якомога більше можливостей робити добро, робити свій внесок в те, щоб добро перемагало. І впевнений, що це призведе до перемоги добра над злом. Обов'язково. Дякую, Ігоре. Ігор Айзенберг, людина, яка сама є чистим, неупередженим, чесним джерелом інформації безпосередньо зі Сполучених Штатів. Читайте, слухайте Ігоря Айзенберга, дивіться АТР далі. До нових цікавих зустрічей. Слава Збройним силам України, слава нашим героям, смерть нашим ворогам.